За знищення 150 дерев на території колишнього оздоровчого табору «Антарктика» нинішній власник будівель заплатить 185 тисяч. Про це під час апаратної наради повідомив директор департаменту екології Віталій Денисов. За його словами, оцінку збитку проводила Державна екологічна служба. За розрахунком Держекоінспекції в Одеській області, збитки завдані державі внаслідок несанкціонованого знесення зелених насаджень дитячого табору «Антарктика» за адресою Дача Колевського, 91, становлять 185 тисяч 345 гривень. Таку суму директор департаменту озвучував і раніше, 18 березня, на апаратній нараді. Проте в офіційному коментарі на ютуб-каналі мерії він, мабуть, обмовився, озвучивши суму на 200 тисяч більше. Зафіксований зріз деревів до полного припинення росту в кількості 150 штук і розрахований ущерб, нанесений зеленим насадженням Державної екологічної інспекції на суму 385 тисяч. Нагадаємо, з січня 2019 року власником колишнього табору «Антарктика» є депутат Татарбунарської райради Валентин Могильников. Саме він, за словами чиновників, стоїть за вирубуванням 150 дерев. За даними організації «Зелений лист», на території табору збираються побудувати 2 7-поверхові будівлі. При цьому у забудовника немає поки ні проекту, ні землевідведення, ні дозволів від ДАБІ.